Двом найстаршим тернопільським довгобудам вже більше 20 років. Тернопільську обласну бібліотеку почали зводити ще у 1986 році. З часом через брак грошей роботи припинились. Головна причина появи таких довгобудів, вважає голова Тернопільської облради, – несправедливий розподіл бюджету. Не визначено державою пріоритетні власне об'єкти щодо фінансування, об'єкти, які стосуються соціально-економічної сфери, культурної сфери, спортивної сфери. І, власне, оце ось фінансування в різнобій, або під когось, або під щось, або під вибори. На сьогодні у бібліотеці та архіві виконані загальні роботи. Збудували стіни та перестінки, встановили систему опалення. Такі об'єкти потребують добудови, а ще, як мінімум, охорони. Олексій Кайда обіцяє, ініціюватиме ці питання у Верховній Раді. Ці питання будемо піднімати і при формуванні бюджету на 2013 рік. І закладати необхідні статті витрат для того, щоб і проводити, в тому числі, і охорона цих об'єктів. Але і вже, як народний депутат України, буде завдання Верховній Раді вибивати ці кошти, які необхідні для, власне, завершення цих довгобудів. Обласному архіву пощастило більше, ніж обласній бібліотеці. Він на вищій стадії готовності. Вже 2 роки тут працює опалення та зроблений благоустрій. Будівельникам для завершення будівництва архіву потрібно близько 2 місяців. Не вистачає лише грошей.